Днями на вулиці Івана Крутона-Фірцака розпочали роботи з відновлення дорожнього полотна. Шлях протяжністю 230 метрів відновлюють згідно сучасних технологій. Загальна площа 1500 метрів квадратних. На даному етапі виконуємо холодне фрезерування проїжджої частини. В поганому стані, я би сказав, у критичному. Можливо, хтось би і сказав, що тут гарний проїзд, але дуже багато тріщин, тобто до наступного року ця вуличка не простоїть. Наразі підрядникам вдалося зняти застарілий шар асфальтопокриття та розпочати холодне фрезерування. Вже завтра планують встановити нове покриття, а також встановлювати системи водовідведення. Наступні роботи будуть виконуватися розлив в'яжучих матеріалів, буде улаштування вирівнюючого шару асфальтобетонного покриття. І після того будемо улаштовувати каналізаційні системи, 4 люка, 2 лівневих водоприймачі. Радіють ремонту пішоходи та водії. Зізнаються, раніше дорога була в поганому стані. Та сподіваються, нове покриття прослужить хоча б рік. Я задоволений, в принципі. Ще якщо зроблять, на тому перехрестку зробити. Ну тут теж був дуже вже такий, не дуже файний. Та слава Богу, дійшли й до нас. А в якому стані була дорога до цього? Да тут дасть поганому. Ти дивіться, ці ями. Ви ж у бордюри привезли, може, навіть у нас тут Хибитя вже обращався. Угу. Тут дуже багато діточок ходить у школу. Кажу, хоч із одної сторони зробіть тротуар, щоб діти безпечно ходили в школу. За словами підрядників, роботи планують провести всього за 4 дні.